Діан, може, візьмеш з собою Дениса? Все-таки 2 роки пройшло, як Юра помер. Рідний син жодного разу на могилі не був. Ром, Денис ще замалий. Подоросліше обов'язково візьму. Ну, роби, як знаєш. Тільки збирайся швидше. Якщо пропустиш цей автобус, іншого годину чекати будеш. Зараз. Синку, я поїхала. Повернуся. Діня, а що це? Я малюю смерть. Не бійся, сьогодні приходив тато. Він сказав, що смерть – це не страшно. 11:25. 2 роки тому Діана поховала чоловіка, а нещодавно з'їхалася з Романом. Відтоді з її 9-річним сином Денисом і почали ставатися дивні речі. Тому Діану так налякали малюнки сина і розмови про смерть. Діану лякала думка, що смерть, про яку говорив син, може статися з кимось з її близьких. Тож вона негайно приїхала до бабусі. Воду виливаю, страхи відпускаю. Ви щось побачили? Вчора роковини смерті твого чоловіка. Він помер 2 роки тому. Бачу яскраве світло і багато лікарів. Так, він помер в реанімації. Я потім дізналась, що час смерті був 11:25. Але про це знала тільки я. А твій син почав цифри писати. Так, але ж Денис не міг цього знати. Ось. Дивіться. Ось. До чого ж він пише час батькової смерті? Це не час смерті Юрія, а час нової смерті. Бачу поруч з Денисом чоловіка. З ним смерть пов'язана. Що це означає? Скоро сама дізнаєшся. Тобі час іти. Слова бабусі ще більше налякали Діану. Тепер вона була впевнена, що смерть загрожує її сину, і страшна небезпека йде від якогось чоловіка. Налякана Діана вирішила ретельно оберігати Дениса від будь-якого ризику. Ну як? А перевернутись зможеш? Так, ще як зможеш. Ви що, подуріли? Дениса, ну злазь звідти. Ну, мам. Не мамкай. Діану. Чого ти так завелась? Це я завелась. Ну, я розумію, він малий, а ти? А якби він впав і в'язи собі скрутив? Та я для того тут і стою, щоб підстрахувати і зловити раптом що. А не треба цього раптом що? Так, Діня, що, має ходити цілими днями по струнці, тільки щоб не робити тобі нерви? Рома, не треба цих жартів. Ну, можна якось спокійно грати, без цих циркових етюдів. Мам, але ж весело. Весело? А місяць ходити в гіпсі не весело? Все, тільки спокійні ігри. Я сказала. Того ж дня в гості до Діани прийшла Ірина Михайлівна, мати її покійного чоловіка Юрія. Після смерті сина жінка залишалася зовсім одна, і тому часто навідувалася до онука та допомагала невістці по господарству. Компотика вишневого принесла. Гірочки мариновані, дуже добрі такі грибочки. Ірина Михайлівна, нічого для себе, все для нас. Ой, та тільки ж ви в мене і лишились після того, як Юру схоронили. А тут я ще напекла пиріжків, як Дєнечка любить. Дякую вам. Так, все, зачиняйте двері, а я поставлю чай. А де мій онучок? А він з Ромкою уроки робить. Він, ну так не можна. Тобі ж знову трійку влійте. Ну таке взагалі не.
Ну тобі не сором. Ти це чула? Як ти розрішаєш своєму Роману з Дінечкою так розмовляти? А що він такого сказав? От цього я і боялась, що ти за своїм коханням геть нічого не бачиш. Слухайте, що не так? А те, це він при тобі так Дінечку гнобить, а уяви, що він йому каже, коли тебе немає. Слухайте, не вигадуйте. Це я вигадую. Ти знаєш, скільки таких случаїв було, коли відчим пасенка зі світу живав. Ви про що? А про то. Роману наш Дінечка не треба. Якщо з ним щось случиться, то йому навіть добре. Він тут ні при чому буде, а нашого хлопчика не стане. Так це не так, Рома не такий. Вони всі такі. Чужий спиногриз мужикам всігда очі муляє. От і подумай. А ти його з нашим Дінечкою залишаєш і так з ним розмовляти дозволяєш. Ірина Михайлівна, припиніть. Рома любить Діню як рідного. Ох, і наївна ти, Діана. Попомниш ти мої слова, коли через твого Рому з нашим Дінечкою біда буде. Стільки таких случаїв вже було. Слова свекрухи змусили Діану ще більше хвилюватися за сина. О, ти борщ готуєш? Супер. Давай допоможу. На що ти на Діньку нападаєш? Я? Що я такого сказав? Ти сказав, що він отримає нуль. Ти куди пішов? Що мені на це було сказати? Що він молодець? Ти розумієш, що Дінька просто лінується. Це він при тобі писав? Так. Що з тобою? Весь наступний день Діана згадувала слова Ірини Михайлівни. Її лякала думка, що біда може загрожувати Денису від рук Романа. Зрештою, жінка не витримала і відпросилася з роботи, щоб прийти додому об 11:25. Ти зараз мене спеціально виводиш? Я тобі зараз як дам! Мам, дядя Рома мене тільки що вдарив. Ну іди геть з моєї квартири. Я не хочу тебе більше бачити. Ну іди до мене. Ну все, не бійся. Тепер все буде добре. Після того, як Роман з'їхав, минуло кілька днів. Денис заспокоївся і перестав писати страшні цифри. Діана була переконана, що вигнавши Романа, вона вберегла сина від небезпеки. Мам, а коли Гаррі Поттер казав не те, що думає, щоб вберегти своїх друзів, то це погано? Ну, завжди краще казати правду. Але ж коли тато помер, ти сказала, що він в лікарні. О, Дінько, я просто боялася зробити тобі боляче. Я хотів, щоб ти трошки змужнів. І так, інколи люди брешуть, щоб врятувати когось. Значить, я правильно зробив. Тато сказав, якщо так зробиш, то всім буде краще. Чекай, що тато сказав, коли? Він мені 3 дні назад снився. Сказав, щоб я зламав ноутбук дяді Роми. І щоб я сказав тобі, що він мене вдарив. А він тебе не бив? Ні, я його спеціально доводив, щоб він мене вдарив. А він так і не зміг. Та чого? Ну, може, тобі не подобалось, що Рома живе з нами? Подобалось. Він класний. І взагалі, я за ним сумую. Ну, а чого ж ти його доводив? І ноутбука зламав. Так тато ж сказав, що так треба зробити, щоб він від нас поїхав. І так буде краще. Значить, я правильно зробив. Все, мам, я спати хочу. Діана хотіла вибачитися перед Романом, та не могла йому додзвонитися кілька днів. Вона приїхала до бабусі, аби спитати, як його знайти. Бабо Любо, скажіть мені, а де Рому шукати? Не треба його шукати.
Він сам скоро прийде. А ти чого тут? Ви це мені? Ні. Дух покійного чоловіка твого прийшов, Юрія. Сказати щось хоче. Так чого він Денису сниться? І на Рому натравлює? Юра каже, щоб ти не приймала назад Романа. Бо буде горе. Яке горе? Від кого? Від Роми? Пішов він. Голову наклонив. Наче винен в чомусь. І зник. Дорогою додому Діана думала над словами померлого чоловіка. Вона вирішила, що Юрій проти їх стосунків з Романом через ревнощі, тому не захотіла дослухатися до поради духа. Ірино Михайлівно, залишати з вами Дениса – одне задоволення. І дитина доглянута, і їжі на тиждень. Ну так ото частіше мене запрошує на допомогу. Я ж понімаю, тобі, щоб на Дініску і на себе заробити, так треба днями вкалувати. Як на роботі? Таке. От ти молодець, що того странного Ромку вигнала. Наша війна. Правда? І без нього якось. А де Денис? А батьки Вадіма їх на тренувку повезли. Треба їх віддячити. Повернеться з тренування, ледь втомлений. А що уроки робити? Що задавали? Так он рюкзак його. В щоденнику ж має бути написано, що задали. Ну, знову четвірка з математики. Не любить він її, і що робити? Весь Юрочко. Він у мене був такий творчий. Міг би бути письменником. Це ти у нас по цифрах. А вони ж думають, як поети. Навчитися ж треба. А в нього як математика, то живіт болить, то істерика. Та ну його з тією математикою. Проживе якось і без неї. Плюс-мінус вивчив і хвати. 11:25. Так ось чому він це писав. Ти чого така радісна? Ой, я собі такого надумала. А в нього об 11:25 починається математика. Ну для дитини це стрес. Діана вирішила, що цифри, які весь цей час писав Денис, це не щось містичне, а час початку ненависного уроку математики, якого хлопчик боявся як вогню. Коли Ірина Михайлівна пішла, на Діану очікував іще один сюрприз. Вибач, що без попередження, але мені потрібна моя куртка, я тоді побіг, нічого не взяв. Це ти мене вибач. Дінька зізнався, що розбив це все, щоб ти його вдарив. Та я на нього зі злості замахнувся. Але повір, я б його ніколи не вдарив. Я знаю. І мені не треба було кричати одразу, а з'ясувати все з Дінькою. Ти ж знаєш, що його правда люблю. Знаю. Залишайся. Дінько дуже сумує за тобою. А я ще більш. І куди ж я без вас? О, мій годинник, який мені тоді на, так би мовити, переїзд заручена Ірина Михайлівна подарувала. То ти що, за годинником прийшов? Що? Ну, звісно. За чим же ще? Поверненню Романа зрадів навіть Денис. Але тієї ж ночі хлопчик знову побачив страшні цифри у вісні. 11:25. Діаня, ти спиш? Зая, що з тобою? Скажи мамі. Раптом серце Діани завмерло від жаху. Цифри, які її син перестав писати, поки Романа не було поруч, знову з'явилися. Тож наступного дня налякана жінка з самого ранку поспішила до бабусі. З собою вона взяла ланцюжки Дениса та Романа.
Смерть загрожує не Денису, а Роману. Зло від годинника, якого він постійно носить. Це той, що подарувала Ірина Михайлівна? Так. Юра намагався попередити, що його мати зле задумала, але сили не вистачило. Ви про що? Коли Роман пішов, годинник залишився у твоїй квартирі і не міг його вбити. Тому Юра і не хотів, щоб Роман повертався. І що ж тепер? Треба негайно позбутися цього годинника, інакше смерть. Я побіжу. Стій, не встигнеш. Час смерті настав. Ваш виклик переадресовується на автовід. Будь ласка, не чекайте. Ні. Тільки не це. Я його бачу. Будь ласка, врятуйте його. Я віддам всі гроші. Я не беру грошей. Катю, допоможи. Не можу. Ні. Я знаю, що ви можете. Надто сильне прокляття на тому годиннику. Роман мене не слухає. Ви зможете. Я знаю, тільки ви зможете. Будь ласка. Я вас прошу, доложіть, будь ласка. Добре. Спробую діяти через твого сина. Денис. Денисе, іди сюди. Він зможе. Я знаю, він зможе. Денис, ти будеш зараз робити так, як я тобі скажу. Більше не можу. Я зробила все, що змогла. Роман живий? Катю, скажи, що я більше нікого приймати не буду сьогодні. Добре, бабусю. Будь ласка, скажіть мені, що Роман живий. Той годинник треба розбити. От тільки прийдеш, одразу розбий і викинь його. Дякую. Я все зроблю. І дякую. Завдяки бабусиній допомозі Роман вижив. Але він впав на підлогу кімнати і зламав ногу, тож опинився у лікарні. Діана з Денисом саме збиралися до нього, коли в гості прийшла Ірина Михайлівна. І штруделі спекла. Через годину будемо у тебе з Денисом. Тримайся. О, привіт. А чого ти так розстаралася? І борщ, і штруделі. Ромі, у лікарню. Він помирає? Ірина Михайлівна, а звідки ви це взяли в голову? Чому помирає? Він зламав ногу. Ну, зараз зізнаєтесь, що ви зробили з годинником, який йому подарували? Ну, це годинник, який я купила на Юрочкин день рождения. Хотіла, щоб він був самим модним і красивим, але не встигла подарити.
Ну, от Роман не віддала. Так це ви порчу на годинник навели. Так не хотіла, щоб я з Романом була? Да, не хотіла. Я ж думала, що ти з ним просто погуляєш і все, а ти його додому привела. Я ж понімала, що він тут тихий сапой все під себе підгребе. Буде такий хороший, що ти скоро про Юрочку і не вспомніш. І тому ви вирішили на годинник прокляття наложити? І Ромці на заручини подарувати? Ай, дура ти. Нічого про життя не знаєш. Якщо подарок, який приготували для мерця, іншому подарить, то і той, кому подарили, скоро в могилі окажеться. Також чого баба Люба сказала мені жодного подарунку від вас не приймати? Вам не соромно? Навіть Юра з того світу приходив, щоб його врятувати. А Юра з того світу бачить, що ти свого сина занепастила, тому що тільки про свою лічну життя думаєш. Ха, Юра з того світу бачить. Він два рази Ромку рятував. Ірино Михайлівно, сьогодні ми з вами прощаємось. Як це? А так, я більше не хочу вас тут бачити. А Дінечка? Я не хочу, щоб така людина, як ви, виховувала Дениса. Вибачте, Ірино Михайлівно, але я не хочу з вами говорити. Залиште ключі від моєї квартири. Роман одужав, і згодом вони з Діаною одружилися. Скоро в Дениса з'явиться маленька сестричка. Діана так і не змогла пробачити колишню свекруху, але дозволяє сину бачитися з бабусею. Єдина заборона – жодних подарунків від неї. Бабуся нагадує, не можна дарувати подарунки, які призначалися покійникам. Це може призвести до смерті. Якщо ж ви боїтеся, що отримали небезпечний подарунок, присипте його сіллю і скажіть «Зла мені побажали», «Від мене все зло піде, і господарю повернеться. Тоді наговір повернеться до того, хто вирішив зробити вам зле».